У Маневицькій колонії провели обшуки. Що знайшли? Усе заміновано. На північному кордоні працюють над укріпленням і захистом від Білорусі. Військовий став на коліна, дякуючи школярці за доброту. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочинаю випуск із кримінальної теми. У Маневицькій виправній колонії на Волині відбулися обшуки. Трьох в'язнів підозрюють в онлайн-шахрайстві і виманюванні грошей. Чоловіки завдяки мобільним телефонам створювали фейкові акаунти на одній з інтернет-платформ і успішно продавали неіснуючі товари. Обдурили десятки людей на сотні тисяч гривень. Вимагали передоплату і у них це виходило. Лише за тиждень на різні картки засуджених переказали близько 100 тисяч гривень. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони, а також сім-картки, блокноти з чорновими записами та інші докази. Відомо, що організував усе 31-річний лучанин, який відбуває покарання за умисне тяжке тілесне ушкодження. Його спільники – теж лучанин, віком 30 років та такий же за віком мешканець Камінь-Каширського району. Обоє відсиджують свої строки за крадіжки, шахрайства та незаконне заволодіння транспортними засобами. Тепер сидітимуть ще довше. Їм загрожує додаткове ув'язнення від 5 до 12 років. Далі до ситуації на кордоні. Поки Збройні сили вибивають ворога зі сходу України, на північному кордоні працюють над укріпленням і захистом від Білорусі. За словами військових, обстановка там абсолютно відрізняється від тієї, що була у 2022 році. На кордоні з Білоруссю наші захисники створили системи інженерних загороджень, а також протитанкові та протипіхотні мінні поля. Як там зараз? Дивіться у сюжеті. Триває 642-й день повномасштабного вторгнення. Найактивніше ворог атакує на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Під постійним вогнем і прифронтові міста і села. На кордоні з Білоруссю тим часом цілодобово пильнують непередбачливих сусідів прикордонники. Поки тиша. Ото ще як було, то ж ви як вагнерівці в Білорусі приїхали, то щось, щось таке от крутило, що вони то на полігоні там. Загроза повторного вторгнення з території Білорусі, за словами захисників, нині низька. Утім, оборонці несуть службу при повній бойовій готовності. Вони постійно працюють над укріпленням та облаштуванням додаткових позицій. Щодо пунктів пропуску з Білорусі, то вони нині стали пунктами непропуску. Як пояснили прикордонники, усе заміновано. Це фактично перша лінія перед Білорусією. Окопи майже добудовані, єдине, що вони не накриті маск-сітками. Обладнані позиції ДШК, кулеметника, гранатометника. Також до окопів під'єднані керовані міни. Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. За словами оборонців, нині вони забезпечені усім необхідним озброєнням та технікою. І якщо раптом ворог надумає сунути в нашу державу ще й з іншого боку, зокрема через Волинь, йому не вдасться ні пройти, ні проїхати. Я б ніколи не подумав, що вони такого ножа в спину нас нам втикнуть, того що все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли, і тут не можна, а до їх добре ставиться. Працюють в державі і над захистом з повітря. Як зазначив днями президент України, в областях, які межують з Російською Федерацією та Республікою Білорусь, найскладніша ситуація із засобами протиповітряної оборони. Зі слів секретаря РНБО Олексія Данілова, найближчим часом наша країна отримає додаткові протиповітряні засоби, які допоможуть захистити та зберегти об'єкти інфраструктури. Напередодні зими, сказав, проблема протиповітряної оборони стоїть гостро. Влада працює над цим питанням, адже українці мають бути в теплі і зі світлом. Стало відомо про смерть військового з Камінь-Каширщини. Петро Гундереш був уродженцем села Підбороччя. Із військовим прощалися сьогодні у місцевому храмі. Поховали його на сільському кладовищі. У громаді повідомили, це вже друга непоправна втрата, яка сталася у сім'ї Гундеречів впродовж одного року. Адже не так давно в бою з окупантами загинув брат Петра Сергій Гундереч. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і шана героям.
Особливий вчинок бійця обговорюють на Любомльщині. Військовий став на коліна, дякуючи школярці за доброту і вболівання за ЗСУ. Щемне відео зняли в ліцеї міста Любомля. І, показуючи його іншим, розповіли історію. Одна з учениць, коли ліцей передавав допомогу на передову, поклала від себе малюнок, 100 гривень та шоколадку. Гостинець Ані дістався командиру першої механізованої бригади Сергію Орисюку. Днями захисник прийшов у відпустку і навідався у школу вже зі своїм подарунком. Це прикольний великий подарунок. Сергій Орисюк передав торбину з солодощами для всіх однокласників дівчинки. А в іншій ситуації бійця потішили волонтери. Привітали на передовій з днем народження тортом. Саме такий подарунок волонтерки із Ківерцівської станції «Добра» вручили військовому з Луцька Миколі Більшевичу, який воює на сході України. Один з моментів зняли на відео. Дуже вдячний всій медичній родині, і всім друзям, і волонтерам, і всім близьким. І уклінно дякую. Перемоги нам. Обов'язково. Співак Барт у минулому житті Микола Більшевич одразу після повномасштабного вторгнення взяв у руки автомат і пішов захищати державу. Але окрім зброї, на передову, як істинний митець, повіз ще й гітару, як є можливість тішить побратимів своїми піснями. Попереду багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Снігоприбиральна техніка по області працювала безперервно, що кажуть дорожники про стан автошляхів. Украв – полюбить. Злодій проскакав 15 кілометрів на коні. Браконьєра затримали завдяки фотопастці, що вполював чоловік. Спершу до надзвичайних подій випала з візка і пролетіла кілька метрів. У Луцьку на пішохідному переході на вулиці Чорновола легковик наїхав на візочок з дитиною, який везла жінка. У результаті півторарічна дитина вилетіла з коляски. Водій автомобіля Ford Focus на переході не помітив особливих пішоходів, унаслідок чого і сталася аварія. Жінка з малюком одразу звернулися до медиків, дитину госпіталізували. Наслідок дитина травмувалася, нині вона у лікарні і проходить необхідне обстеження. І ще про аварії. У двох ДТП троє постраждалих. У селі Верба Володимирського району увечері Мазда зіткнулася з вантажівкою. Від удару легковик зім'яло вщент. Від автівки лишилася лише купа брухту. До реанімації з важкими травмами забрали її 45-річного водія та 41-річну пасажирку. Ще одна аварія з постраждалим трапилась напередодні у суботу. Біля села Радовичі на Володимирщині «Жигуль» наїхав на пішохода. 20-річний водій збив чоловіка, який йшов краєм проїжджої частини. Потерпілий нині у лікарні. Всі обставини аварії з'ясовують поліцейські. Народила двійнят у швидкій на узбіччі. Вночі 27 листопада бригада Горохівського відділення екстреної медичної допомоги отримала повідомлення про те, що у 33-річної жінки, яка вагітна у восьме, починаються передчасні пологи. Попри те, що має лише 20-й тиждень вагітності. Медики вирішили жінку негайно госпіталізувати, проте не встигли. Пологи приймали лікарі швидкої, які везли вагітну до медзакладу. Мусили зупинитися на узбіччі. У результаті жінка народила двійнят – хлопчика та дівчинку вагою до 500 грамів. Маму та немовля доставили до Волинського обласного перинатального центру. Наразі діти перебувають у неонатальному відділенні під пильним наглядом медиків. Далі про ситуацію на дорогах. Негода лишила без світла більш ніж 2000 сіл у 16 областях України. Люди опинилися у снігових заметах, ділянки трас заблоковані. Впродовж ночі сніжило і на Волині, втім ситуація у нас незрівнянно спокійніша, аніж в Одеській, Миколаївській та Київській областях. У ніч на 27 листопада на дорогах нашої області працювали 34 снігоочисні машини. Прибирали сніг та посипали автошляхи противожеледними сумішами. Не припиняли працювати дорожники і вранці. Техніка снігоприбиральна, люди ще зранку до обіду працювали, зранку ще працювало до 10-ї години на поширенні, десь на підсипці окремих місць ще працювало 13 одиниць техніки. Зараз працює близько 20 людей на розчистці площадок, павільйонів, майданчиків, зимок.
Не стихала снігоочисна техніка і на території Луцька. Комунальники розчищали та обробляли вулиці протиожеледними засобами, щоб на поверхні доріг та тротуарів не утворювалась льодяна кірка. На тротуарах теж працювала техніка. Комунальники наполегливо просять водіїв не паркувати автомобілі на узбіччях доріг та тротуарах, аби не перешкоджати роботі снігоприбиральної техніки. Чоловік загинув через самопідпал. Трагедія сталася у Володимирі. На місці лиха поліцейські вилучили пляшку з займистою рідиною, змиви з неї та упаковку сірників. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Чоловікові було 65 років. Чому зважився на такий вчинок, встановлює слідство. Переповзав колії навколішки. Під поїздом Коваль-Ужгород загинув чоловік. Трапилося лихо на Рівненщині. Загиблому було 60 років. Він із села Рідкодуби. Трагедія сталася неподалік станції Верба. За словами машиніста, чоловік переповзав колії навколішки. Водій намагався екстрено загальмувати, втім уникнути наїзду не вдалося. Всі обставини смертельної аварії нині встановлюють поліцейські. Вивезти тихцем більш як 500 000 гривень з України. Таке завдання мав мешканець Чернігова, якого на чисту воду вивели волинські митники в Устилузі. Зупинили чоловіка на так званому зеленому коридорі. Він та ще двоє пасажирів під час усного опитування повідомили, що на трьох везуть 30 тисяч євро готівкою. Така сума справді не потребує додаткового фінансового контролю, бо ліміт коштів на одну особу – 10 тисяч євро. Але митники під час огляду їхньої автівки знайшли ще гроші. У валізі водія лежали ще 14 тисяч євро в гривнях – це майже 550 тисяч. Всі кошти у чоловіка вилучили, йому загрожує штраф у розмірі 20% від суми коштів, які віз поза дозволеною нормою. А на Камінь-Каширщині фотопастка допомогла затримати браконьєра. Працівники лісової охорони зреагували на сигнал системи спостереження та оперативно прибули у мисливське угіддя, де зі зброєю розгулював чоловік. Особу порушника встановили і повідомили про факт зловмисництва у поліцію. Чоловіка покарають за браконьєрство, хоча він нічого не встиг полювати, оскільки у цю пору полювання заборонено. А за законом до браконьєрства прирівнюється навіть те, що людина у період заборони ходить лісом з будь-якою стрілецькою зброєю. Відомо, що в лісах Волині та Рівненщини є більш як 500 000 фотопасток. Система налагоджена так, що камера автоматично фіксує рух та передає інформацію на телефони працівників лісової охорони. Стало відомо, чому до Луцька приїздила перша леді Польщі. В обласний центр Агата Корнгаузер-Дуда приїздила наприкінці минулого тижня. Втім, ні про сам візит, ні про його мету офіційної інформації зовсім не було. Приймали дружину польського президента у стінах музейного простору «Окольний замок», який, нагадаю, створили в рамках програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна-2014-2020». Там Агата Корнгаузер-Дуда зустрілася із представниками польських організацій з Волинської, Рівненської та Тернопільської областей. Відомо, що в Луцьк перша леді Польщі приїжджала, аби віддати благодійну допомогу, зібрану у рамках програми «Допомога полякам на Сході». Також Агата Корнгаузер-Дуда подякувала Луцьку за збереження польських традицій, вивчення польської мови та піклування про польські поховання. А перед від'їздом відвідала світлицю благодійної організації «Caritas Spes Луцьк», де обмінялася подарунками з дітьми. А далі розкажемо історію переселенки Валентини Гончарової. До нас на Волинь літня жінка мусила переїхати з Харківщини. Волонтери і внуки вивезли її після того, як ЗСУ вигнали звідти ворога. Моя колега Марія Вавренюк зустрічалася з нею напередодні Дня пам'яті за жертвами Голодомору, геноциду. Родина Валентини Гончарової дуже постраждала від дій сталіністів. У ті страшні часи із 13 дітей залишилися лише троє. Як вдалося вижити, як рятувалися люди на Харківщині у той час і що каже жінка про цю війну, дивіться у нашому матеріалі. Мого дідусі було 13 дітей, за Голодомору залишилось троє живих дітей. Оце мама залишилася, сестра і один брат. Із великої родини Валентини Гончарової голод пережили не всі. У той час українці вимирали не просто сім'ями, а цілими селами, згадує жінка. Їй 87 років, сама переселенка з Харківщини із села Смородьківка Куп'янського району. У вересні, після того, як ЗСУ звільнили територію від окупантів, типових нащадків сталіністів, внуки з волонтерами забрали бабусю до Луцька. Вона каже, досі оговтується від того, як росіяни обстрілювали села. Їх людьми не можна назвати. Люди так не роблять. І брати так не роблять. Вони ж все кричали, ось ми брати. Оце брати подали руку.
У нас у моєї невістки у хату снаряд попав, дві хати внесло із живими людьми. Росія намагалася знищити українську націю та ідентичність впродовж століть. Як сьогодні – зброєю та ще тричі за минуле століття – штучним голодом. Валентина Гончарова, її родина, як ніхто знає, що росіяни українцям не брати. Бо на власні очі бачили, як НКВД-сти забирали з дому останнє зерно, прирікали людей на голодну смерть. Це саме страшний голод. То не голод, то якесь винищення народу було. Валентина народилася через 3 роки після другого голодомору в Україні у 1936-му. Коли їй було 5, з мамою, бабусею, тіткою та ще одним хлопчиком їх через початок Другої світової війни вивезли за Урал. Жінка розповідає, що пливли туди річкою 1,5 місяця на баржах, а повернулися додому на Харківщину у 44-му. Люди тільки почали відбудовувати зруйновані домівки, як українських селян спіткав ще один голодомор 1946-47 років. Після війни все розбите, все розрушене. І ще не так. Ну то ж голод був на рівному місці. Все вродило, все було, і все витягли, вигребли і вигнали людей. Ну, голодом виморили. Тоді Валентині було 10. Каже, по хатах ходили активісти і мовчки забирали усе нажите важкою працею. Ніхто не спрашував, вилізли, витрусили, у коміна бабусі ховали, десь у підвал, десь заривали, все находили, все. Після такого обкрадання спасалися як могли, їжу шукали, як первісні люди. Що повзало, що лазало, оскіл у нас річка, рибку ловили, на пісках козельки, таке рослиня росло, таке воно дуже солодке, поки цвіте, воно дуже добре. Оце ж тоді рогіз на болоті, з очерета шпички дуже солодкі. Та все ж у 40-х, каже Валентина, померлих від голоду було менше, ніж у 30-х роках. Пригадує, яким суворим був голова колгоспу та іноді дозволяв пронести додому кілька колосків. А ще нарвати фруктів з колгоспного садка поки ніхто не бачив. На жаль, багатьох інших за таке карали. Жінок із сусіднього села за зерно в кишенях відправляли на край імперії у Сибір рубати дрова. Тим часом у самій Росії, зокрема в Білгородській області, за 50 кілометрів від села, де у час Другої світової війни жила Валентина, голоду не було. Саме туди українці ходили обмінювати майно на їжу. Ходили люди міняти, там усе було, а у нас на Україні нічого не було. Експозиція про голодомори в Україні у Волинському краєзнавчому музеї підштовхує Валентину Гончарову до нових спогадів. Спогадів про ті часи, коли за колоски в кишенях розстрілювали. Це пшеничка, це не огорка, оце сіп, це ось мак, це овес, це жито, це сільська жінка. Через десятиліття після геноциду голодом його жахи живі в пам'яті та у звичках українців, які вижили. Валентина пригадує, як її свекруха на Великдень ставила на льосі свічку. Ця традиція у родині передається з покоління в покоління. У 33-му люди від голоду вмирали і туди накидали. І оце на тім місці ми вже шоста сім'я і ніхто не виживає. Ну не положено на де. Могила там жити. А ми хотіли не там построїтися, а чоловік сказав, я хочу на батьківському подвір'ї жити. І в нас вийшло, що в дворі чуть не біля порога. Та могила теж, як тільки святки, Пасха, я ставлю свічку. Поставить свічку пані Валентина і сьогодні, та цього разу у Луцьку, а не у рідному селі на Харківщині. Туди вона дуже хоче повернутися. Оце Куп'янський район, оце. Оце. Внаслідок організованого сталінським режимом штучного голоду загинули мільйони українців. Та ті, хто вижив, не дали і не дають шансу Росії підкорити наш народ. Валентина Гончарова щиро вірить, що і цією війною ворог не зможе знищити свободу сильної духом української нації. Дасть Господь терпіння, виживем, і все буде добре. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Проник у чужу стайню, осідлав коня, а згодом його спекався. Це трапилося у селі Озерці на Волині. Із ферми місцевої мешканки вкрали коня. Цікаво, що забрали не першого ліпшого, а вибрали найспокійнішого. Як з'ясували поліцейські, 34-річний мешканець Володимирського району вдерся до чужої стайні, сів верхи на коня і помчав геть із села. Через 15 кілометрів, вигадавши легенду про аварію з возом, крадій вирішив лишити буцімто свою тварину у знайомих. Та забрати так і не встиг, наздогнала поліція. Крадіжку волинянин пояснював великою любов'ю до коней. Та, як виявилося, до легких грошей злодій має давні і ще міцніші почуття. Його нещодавно звільнили з-під варти за крадіжки. За коня волинянину знову світить ув'язнення до 8 років. І наостанок про гриби, але не прості, а гриби у снігу. Тихі мисливці з Волині здивували знайденим урожаєм в кінці листопада. Похвалилися фотографіями, на яких красуються повні кошики грибів. Назбирали і польських, і навіть чимало білих. Грибники діляться інформацією, нашукали їх у селі Семки Маневицького району у неділю. Кажуть, коли вибиралися до лісу, то майже не сподівались, що хоч щось знайдуть. Обов'язково знайдуть і точно розкажуть щось цікаве глядачам журналісти 12-го у наступних випусках новин. Стежте і обов'язково будете у курсі найважливіших подій краю. Ну а якщо в силу якихось обставин ви таки пропустили випуск або маєте бажання переглянути іще раз якийсь із сюжетів, будь ласка, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби не пропустити головного. Дякую за увагу, щиро зичу, нехай хороших новин щодня стає більше. Побачимось!